Зовнішнє незалежне оцінювання в Україні має вже немалий досвід, тому що розпочато воно було у 2006 році, коли відповідно до указу президента України та нормативних документів Міністерства освіти було розпочато пілотний проєкт спровадження зовнішнього незалежного оцінювання. У 2012 році в Житомирській області пункти тестування діють у містах Житомир, Бердичев, Новоград-Волинський, Коростень та в районах Овруч та Олевськ. Як же наше місто підготувалося до ЗНО та провело його? Якщо говорити про підготовку проведення зовнішнього незалежного оцінювання по місту Коростеню, то ми можемо її оцінити на доволі високий рівень, тому що школи, на базі яких відкриті пункти тестування, гарно підготовлені до проведення цієї процедури. Керівники навчальних закладів, даних навчальних закладів, мають уже відповідний досвід та їхні заступники. Інструктори, які працюють на пунктах тестування, теж люди вже досвідчені. Вони чітко знають усі вимоги проведення процедури зовнішнього незалежного оцінювання, дотримуються її. І про якість проведення процедури тестування по пунктах тестування міста Коростеня ми можемо судити по тому, що протягом останніх років у нас не було жодної апеляційної заяви щодо проведення процедури тестування. Про місце та час проходження ЗНО абітурієнтів проінформували запрошенням перепусткою. А в день тестування біля входу учасників чекали чергові, які перевіряли запрошення, сертифікат, паспорт та запрошували до аудиторії, де присутні мали можливість підготуватися до тестування. А ми поцікавились, чи важко проходити ЗНО в цілому. Ну, загалом воно не важко для мене. Я збираюся вступати на географічний факультет до Шевченка в Київ, тому для мене потрібна українська мова, географія і історія. А біологія так, на всяк випадок подам документи в медичний інститут. А взагалі, наскільки важко було готувати чи взагалі здавати зовнішнє незалежне оцінювання? Ну, я готувалася, я навчалась протягом року, брала участь в олімпіадах, тому для мене не важко. Можливо, і легко, тому хто готується до нього, хто не готується, то, звісно, важко. Хто добре навчався в школі по деяким предметам, то, звісно. Ну, для мене не дуже важко, так як я навчаюся 11 клас, так непогано тяну. Ну, я думаю, зовнішнє незалежне оцінювання, воно оцінює наші знання, це таке. І воно хороше тим, що ми здаємо його в своєму місті, не потрібно нікуди їхати. Я вже здала 3 екзамени, ну, вони були середньої складності, але все-таки ті знання, які я набула в школі, я думаю, я здала. Дуже часто центральні засоби масової інформації повідомляють про порушення, які виявляють під час проведення тестування. Ми запитали у фахівців, з якими проблемами чи помилками найчастіше доводиться стикатися під час проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Ой, десь якісь, можливо, помилки більше всього пов'язані з тим, що в нас діти не зовсім відповідально відносяться до самої процедури тестування. Коли вони отримують інформативні документи як учасник зовнішнього незалежного оцінювання, з якими вони обов'язково повинні познайомитися, там чітко прописано, що вони мають право брати з собою на пункт тестування. Речі, які забороняються, теж чітко вказані в цих нормативних документах. І чомусь до останнього моменту учасники тестування вважають, що такий засіб зв'язку, як мобільний телефон, дуже потрібен як учаснику тестування саме безпосередньо в аудиторії. Хоча категорично забороняється користуватися різними засобами зв'язку. І, на жаль, в 2012 році у нас по Житомирській області протягом всіх днів тестування виявлено 6 мобільних телефонів. Це тоді, коли дитина покидала аудиторію, виходила з аудиторії, і працівник Державної служби охорони виявляв у неї мобільний телефон. Такий учасник тестування видаляється з пункту тестування без права перездачі в цьому році предмету, і його робота анулюється. Ну, якщо говорити про місто Коростень, то жоден випадок із 6 не стосується учасників тестування, які проходили ЗНО на пунктах тестування міста Коростень. Спілкуючись з людьми, які вже не один рік займаються проведенням ЗНО, ми з'ясували, що підготовка до тестування та місце проведення мають неабияке значення та впливають на якість проведення ЗНО. Розуміючи це, працівники відділу освіти Коростеня дуже серйозно ставляться до цього питання. При виборі навчального закладу, на базі якого би проводиться зовнішнє незалежне оцінювання, звичайно, перш за все, бралися до уваги самі умови проведення, наявність
кабінетів і, звичайно, досвідченість керівників даних навчальних закладів. Звичайно, керівники як 10-ї, 1-ї міського ліцею мають багатий досвід роботи. І впродовж цих років проведення зовнішнього незалежного оцінювання на базі наших навчальних закладів нарікань і з боку як Вінницького регіонального, так і Житомирського не було. Перед тим, коли проходить зовнішнє незалежне оцінювання, з нашими дітьми ми проводимо роз'яснювальну роботу, проводимо батьківські збори, на яких знайомимо і батьків з вимогами, які ставляться під час проведення зовнішнього незалежного оцінювання, і завдячуючи цьому ми маємо такі результати. Попереду у учасників зовнішнього незалежного оцінювання вступ до вищих навчальних закладів. Хочеться побажати їм успіхів та привітати із завершенням тестування.